Допомоги, підтримки, саме солідарності всіх друзів і всіх наших союзників. Нідерланди – наш дуже важливий партнер у рамках Європейського Союзу і Альянсу, один з ключових торгівельних партнерів у Європі і другий найбільший інвестор в українську економіку. Тож не дивно, що наш двосторонній порядок денний є максимально насиченим, є змістовним. Про це свідчить і спільна заява, ухвалена за підсумками наших перемовин. Вдячний, що Нідерланди, особисто пан Рюте, підтримують наш суверенітет, нашу територіальну цілісність, а також готові до взаємодії з метою деокупації Криму. В ході зустрічі ми детально обговорили безпекову ситуацію в Україні, на континенті, кроки задля деескалації і мирного врегулювання ситуації. Окремо хочу подякувати Нідерландам за допомогу в реабілітації та лікуванні наших українських військових, поранених на Сході. Я був радий почути від пана прем'єр-міністра, що ця програма продовжується. І ще одна тема нашого діалогу – європейська євроатлантична інтеграція, посилення співпраці між Україною та Нідерландами. І в цьому напряму ми також зацікавлені розвивати торгівельно-економічну та інвестиційну співпрацю. Наш, до речі, торгівельний обіг перетнув позначку у 2,5 мільярдів, але ми прагнемо і впевнений, можемо значно більше. Ми запропонували великим нідерландським компаніям відкривати для себе Україну і створювати нові історії успіху там, де у нас є великі перспективи. Це альтернативна енергетика, річковий транспорт, управління водними ресурсами, поводження з відходами, сільське господарство, зрошення, меліорація тощо. І позитивною є співпраця наших країн у сфері охорони здоров'я. Ми хочемо окремо розвивати цей напрямок. Є у нас окрема програма. Я знаю, яку прем'єр-міністр вже обговорював з Денисом Анатолійовичем Шмигалем, з нашим прем'єр-міністром, яку ми хочемо запровадити разом з Нідерландами і Міністерством охорони здоров'я щодо побудівлі 48 нових сучасних лікарень і реабілітаційних центрів для наших і для наших військових, для наших ветеранів. Окремо хочу подякувати за фінансову допомогу для боротьби з COVID-19 на сході України. І ми ще не закінчили. Зараз ми продовжимо нашу зустріч. Окремо важливою темою сьогодні буде розслідування справи MH17. Це дуже важливо. Ми обговоримо, впевнений, абсолютно всі деталі. Днями Європейський суд з прав людини розпочав слухання відповідної справи, і наші держави продовжують тісну співпрацю в цьому напрямі, зокрема в рамках спільної слідчої групи з розслідування цієї трагедії. Я впевнений, що попереду у партнерстві України і Нідерландів багато нових сторінок, впевнений, сторінок успіху, а ці перемовини яскраво показали, ми налаштовані спільними зусиллями їх відкривати на благо наших держав, на благо наших народів. Дуже дякую. Заява прем'єр-міністра Королівства Нідерланди. Statement by the Prime Minister of the Kingdom of the Netherlands. Well, thank you. It is an honor to be here in Kiev for my first visit to Ukraine. And I'd like to thank President Zelensky and the whole team for the warm welcome we have received. Myself, the Foreign Minister, Wopke Hoekstra, but the whole delegation. And it is unfortunate that where this meeting had been planned months ago, that now this meeting is taking place at a time of major tensions, as Russia undertakes a large build-up of troops and military hardware along its border with Ukraine, as we all know is happening. And of course this disturbing situation, of course the main topic of the discussions we had so far, and we'll continue our discussions. President Zelensky and I, we agree that every effort must now be made to de-escalate the dangerous situation in which we find ourselves. And we believe that the only route to a solution is through de-escalation, diplomacy and dialogue. It is essential for dialogue to continue between Russia and the United States, between Russia and NATO, and of course between the countries of the Normandy Four, Ukraine, Russia, Germany and France.
I very much hope that this dialogue produces a solution. If it doesn't, then the Netherlands is clear. For the Netherlands, it is clear that further aggression against Ukraine will have serious consequences. Work is already underway in Europe and in partnership with the US to prepare a robust package of sanctions. The Netherlands will, in the meantime, support Ukraine wherever we can. For example, we are talking about offering Dutch assistance to fend off cyber attacks against Ukraine. Indeed, we will also discuss our economic relations, and they are strong and flourishing. In the past 5 years, bilateral trade between our countries has more than doubled, despite all the problems caused by the coronavirus pandemic. And we will see how we can further explore those economic opportunities, and there are many areas where we will do that. And the last subject I want to mention, of course, is MH17. President Zelensky and I took time to reflect on the disaster. 298 people died on the 7th of July 2014. The Netherlands' priorities are establishing the truth, achieving justice, and holding those responsible to account. And that's not going to change. It's not an easy process, but giving up is not an option for both of us. Last week, a new step was taken at the European Court of Human Rights in Strasbourg, with a hearing being held on the Netherlands' interstate application against Russia regarding Russia's role in the downing of the aircraft. And we are working very closely with Ukraine and the President's administration on this issue. And I'd like to thank you personally for everything you are doing to help here and to make that cooperation work. You and the Prime Minister highly regarded what you are doing, and of course the Foreign Minister is crucial for us, and I think also for Ukraine, and for all the other countries involved, like Belgium, and Malaysia and Australia. Thank you so much. Дякую, шановні колеги журналісти. Маєте можливість поставити по одному запитанню відповідно від нідерландської та української преси. Будь ласка, телеканал Рада. Телеканал Рада, Тетяна Гончарова. Пане президенте, пане прем'єре, ви щойно сказали, що хочете справедливості по цьому нелегкому процесу у MH17. У мене питання одне. Як ви збираєтеся притягати винних до відповідальності, коли вони будуть встановлені, коли вони будуть заарештовані, що цьому зважає? А пану президенту питання по Трухіну, народному депутату від «Слуги народу». Українська правда вчора оприлюднила відео, де він намагається рік тому уникнути від відповідальності за ДТП, намагається зникнути з місця пригоди. Є вже реакції Генерального прокурора. «Слуги народу» збирають, ініціюють позачергове засідання. Між тим, ваша позиція з цього приводу цікава. І маленьке питання по гривні. Вона стабілізується. Між тим, розмови про ескалацію похитнули її. Які кроки робитиме держава, щоб її зміцнити? Дякую. Well, let me start. The cooperation with Ukraine is very strong. We are on MH17. We are working on all fronts together in close cooperation. As you know, there is the independent court case taking place in the Netherlands, which of course is independent from the government. And at the same time, we have the case in Strasbourg, and we have the trilateral conversations going on between Russia, Australia, and the Netherlands. They are not progressing as we wish, so that means for Australia and the Netherlands that we have to think about the next steps. And of course we will communicate about those whenever we are ready, but we will do everything to bring those to justice who have done this, and to make sure that there is no stone unturned. And this is the joint commitment of Ukraine, the Netherlands, but also the other partners in the joint investigation team, Belgium, Malaysia and Australia. Дуже дякую за запитання. Перш за все, щодо пана Трухіна, оприлюдненого відео. Я повністю підтримую реакцію Давіда Арахамії, особисто реакцію партії «Слуга народу». Я думаю, що всі одноголосно, мені здається, підтримують, щоб звільнити пана Трухіна з партії «Слуга народу». Я вважаю, що незважаючи, це ж питання справедливості, незважаючи депутат
депутати, чи будь-який чиновник, чи будь-яка людина, будь-якої професії, всі повинні бути рівними перед законом. Тому всі повинні відповідати. І всі, повірте, вони точно будуть відповідати за це, незважаючи, який це проступок, або це серйозне правопорушення. По-перше, ти депутат, ти є прикладом, і тому маєш нести особливу відповідальність. Я очікую саме таку реакцію наших правоохоронників і депутатів партії «Слуга». Що стосується гривні, я вважаю, що на сьогодні ми ситуацію утримали, незважаючи на ту інформаційну паніку або хвилю, можна сказати. Ми робили багато різних кроків, стабілізували гривню і, вважаю, заспокоїли ринки. На сьогодні вже відповідально це можу констатувати. На сьогодні ми бачимо, що йде укріплення національної валюти. І, до речі, в самому початку ми говорили з прем'єр-міністром, з паном Рютте. Окрім того, що робили ми, також багато всього робили наші союзники, лідери європейські, які відкривали нам фінансові гарантії. Це також був сигнал для ринків, сигнал для інвесторів, що Європа вірить в Україну, в стабільну ситуацію, вірить в наш ринок, банківську систему. Тож не треба виводити гроші. Це також дуже впливно. І третє, те, що приїжджають лідери. Лідери приїжджають, вірять в безпекову ситуацію і підтримують нас в ці дуже важливі часи. Все це вплинуло на те, що стабілізувався курс нашої валюти, стабілізувалася гривня і укріпилась. Я не бачу ризиків. Ми розмовляли з великою групою, з Національним банком український Шевченко. Ми розуміємо, що буде, в принципі, завтра. Слава Богу, що ми вийшли з ситуації, коли для нас кожен ранок це фінансовий ризик і в лапках сюрприз. Тому на сьогодні ми розуміємо, що ситуація стабільна. Телеканал НОС, будь ласка. Good afternoon. Thank you. It's a question on behalf of all Dutch press. Mr. Zelensky, can you explain what does the visit of the Dutch Prime Minister and Minister of Foreign Affairs, what does it mean to you? And what do you expect from the Dutch, except from moral support? I understand you have been discussing cyber experts from the Netherlands, but did you ask, for instance, also for defensive weapons, others like anti-tank missiles as the Brits are sending? And are you gonna, are they working mostly as deterrents, or are you also think it's necessary that you're going to have to use them? Thank you. Дуже дякую. По-перше, я хочу сказати, що ми, так як це не перший рік війни, і не перший рік ескалації, і не перший рік окупації. Тому говорити про те, що ми бачимо в цьому ті чи інші тактичні кроки з нашого боку, я вважаю несправедливо. Ми вже давно фундаментально розуміємо, що робити і що нам потрібно, щоб захищати нашу батьківщину. І після того, як ми втратили, у нас окупували частину наших територій, після цього ми нарощуємо рівень нашої боєздатності і спроможності нашої армії. Ми фундаментально розуміємо, що нам потрібно. Я не готовий сьогодні публічно говорити, що з якою країною, про що детально ми домовляємось і що ми отримуємо. Для нас дуже важливо, що вся ця зброя, це все захист. Ми думаємо тільки про мир. Ми думаємо тільки про деокупацію територій і тільки дипломатичним шляхом. Ми говоримо про те, що більше сьогодні ми не віддамо жодної ділянки нашої землі. Ми не віддамо наші території. Яка б ціна цієї справи не була. Тому у нас підготовлено не тільки плани, окремий перелік, так? Окремий перелік того, що потрібно для нашої армії. Вчора ми вирішили
збільшення професійної армії ще на 100 тисяч впродовж 2-3 років. Я вважаю, що ми це зробимо швидше. Збільшимо нашу професійну контрактну армію, збільшимо їм заробітну плату, і наскільки це можливо, але це точно відбудеться, тому що мінімум вже закріплений в указі президента, і все це буде закріплено на законодавчому рівні. Це дуже важливі, зрозумілі кроки. Тому це питання саме стримування. Окремо, окрім дипломатичних кроків, які проводимо не тільки ми, а проводять і лідери інших європейських держав. Вони, я знаю, і спілкуються з Російською Федерацією в тих чи інших форматах, але і готовлять саме той перелік важливих санкцій. Тут просто є розходження у народу України, я кажу це відверто, і у деяких лідерів. Ми говоримо про превентивні кроки. Знаємо, що лідери світу розділені, хтось каже, це повинні бути превентивні часткові санкції, хтось каже, це у разі збільшення ескалації з боку Росії, але діалог йде з цього приводу. Якщо пан прем'єр-міністр нічого не додасть, то на цьому завершуємо прес-конференцію. Пане прем'єр-міністре, тоді захід завершено. Дякую всім. Дуже дякую. I know the danger, so it's not possible to come to this position. This is for everybody. This is for you especially. Thank you. So thank you.